Добрий день, мої любі четвертокласники! Рада вас вітати на уроці природознавства. Все, що нас оточує, має прекрасний та дивовижний вигляд. А чи задумувались ви, як правильно назвати? Виявляється, будь-який предмет, організм називається тілом. Тобто тіло – це все те, що нас оточує та має форму. Давайте пригадаємо з попередніх років. Ми вже знаємо, що у природі дуже багато різноманітних тіл. Це тіла неживої, живої природи та тіла, що людина створила власноруч. Називаються вони рукотворними. Тіла можуть перебувати у твердому, рідкому та газоподібному вигляді. Усі тіла складаються з речовини. Наприклад, склянка – це тіло, а ось скло, з якої вона складається, це речовина. Гумовий м'ячик – це тіло, а ось гума, з чого зроблено, це речовина. Отже, речовина – це те, з чого складається тіло. Давайте розглянемо ще приклад. Підкова – це тіло. А ось залізо – це речовина, тому що підкова зроблена саме із заліза. Лінійка – це тіло, а ось пластмаса – це речовина, тому що лінійка зроблена з пластмаси. І якщо у вас лінійка дерев'яна, тоді в цій табличці речовина буде написана деревина. Стіл – це тіло, деревина – це речовина, адже стіл зроблений з дерева. Вікно – тіло, скло – речовина, тому що вікно створене зі скла. Глечик – тіло, а ось глина – це речовина, адже глечик зроблений із глини. А зараз я пропоную нам трішки пограти. Перед вами зображені малюнки різних тіл. А ви повинні написати речовину. Тому в зошитку ставите номер 1. Я називаю вам тіло, а ви пишете речовину. Наприклад, давайте почнемо разом. Номер 1. Склянка. А ви пишете, з чого вона зроблена? Звичайно ж, скло. Номер 2. Глечик. Ставите цифру 2 і пишете речовину, тобто з чого зроблений глечик. Номер 3. Ножиці. Написали речовину, тобто з чого зроблені ці ножиці. Номер 4. М'ячик гумовий. Номер 5. Цвяхи. Номер 6. Стілець. Молодці! Я думаю, з завданням ви справилися успішно. А ви пізніше мені надішлете, і я все перевірю. Наступне ваше завдання – установити послідовність. Перед вами є дві колонки. Перша колонка – тіла, друга – речовини. І так, ви повинні встановити установити зв'язок між тілом та речовиною. Наприклад, склянка – це тіло. А ось в цьому стовбику шукаєте речовину. З чого ж зроблена склянка? Звичайно, зі скла. Тому ви в себе в зошитку пишете слово «склянка», ставите тире і пишете «скло». Хочу вас попередити, що табличка незвичайна, тому що кількість речей в цьому стовбику, кількість тіл, не відповідає кількості тіл в речовин. Наприклад, вода. Може бути декілька тіл, які зроблені з води, складаються з води. А ось, наприклад, нафта може не відповідати жодному із цих тіл. Тому будьте дуже уважні і правильно підбирайте речовину до тіла. На цю роботу у вас є 3 хвилини. Час
пішов. Натискайте паузу. Тіла можуть бути утворені однією, кількома або великою кількістю речовин. Тіла живої природи складаються із великої кількості речовин. Наприклад, у рослин є вода, цукор, крохмаль та інші речовини. Тіла людини і тварин також складаються із багатьох речовин. А зараз я вам пропоную пограти у гру «Хто більше?». Ваше завдання – подумати і назвати предмети з металу перше і друге – назвати предмети зі скла. Напишіть, будь ласка, в зошит відповідь на ці два завдання. Давайте підбивати підсумки. Тіло – це все те, що нас оточує та має форму. Усі тіла складаються з речовин. Я сподіваюся, що ви дійсно навчилися розрізняти тіло та речовину. І без проблем зможете встановити, з якої ж саме речовини складається дане тіло. Я сподіваюся, урок для вас був цікавий та корисний. Ваше домашнє завдання – опрацювати матеріал підручника на сторінці 162-163 та ознайомитися із статтею «Бібліотечка природодослідника». До побачення, любі мої!